В Прикарпатье на взятки в 10 тысяч гривен попался командир воинской части, расположенной в поселке Делятин. Эти деньги подполковник потребовал от будущего солдата-контрактника. Взамен обещал не направлять его в зону АТО, а обеспечить службу в тылу. Правоохранители задержали коррупционера сразу после получения им всей суммы. Сейчас офицеру готовят подозрения и будут избирать меру пресечения. Затримування його відбувалось в одному з кафе в центрі міста. Він, так би мовити, не ганьблючись цього, брав гроші за столиком відкрито. Після цього він був відразу затриманий працівниками, нашими оперативними працівниками. Під час проведення слідчих дій грошові кошти в нього були вилучені.